стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Я вас вітаю. Це новини СТС. З вами я, Юлія Єлізаренко. Новини п'ятниці, 20 липня, вже готові розказати мої колеги. Далі дивіться про наступне. На мосту на вулиці Харківській обвалилися перила. У центрі Сум провели всеукраїнську акцію за збереження життя тварин. Студенти з Китаю приїхали навчатися до СНАУ. На мосту по вулиці Харківській обвалилися перила. Ввечері та вночі відкрите місце над ріжкою огородили сигнальними стрічками. Чи є постраждалі та коли перила відновлять, дізнавалася моя колега Ангеліна Олійник. Так міст на вулиці Харківській виглядав ще у 70-х роках минулого століття. Саме тоді тут встановили чавунні перила. Увечері 19 липня відпали перила на мосту по вулиці Харківській. Залізні конструкції упали прямо у воду. Тоді ж це місце над прірвою перегородили сигнальною стрічкою і вже зранку почали відновлювати. З особистих джерел нам вдалося дізнатися, що увечері кілька молодиків прогулювалися мостом та оперлися на перила. Саме в той момент фрагмент чавунної огорожі відламався та полетів у воду. Обійшлося без жертв. Ну, на даний момент відновлюється огородження самого моста. Проводяться роботи тільки по демонтажу цієї стойки. Становиться стойка і буде відновлено огородження. Представники міської влади запевнили, частину перил, які впали у воду з дна річки, дістануть. Після цього оглянуть, у якому вони стані, та вирішать, що робити далі. Або встановлять їх на те ж місце, або виготовлять інші, нові, але залізні. Вся біда в тому, що ці перила, вони чугунні, вони вставляються в втулки, які вже розбиті, і потрібно буде міняти. І можливість цієї заміни, це ми зараз, спеціалісти зараз вирішать. Після обіду ми вже будемо знати точний план дій, по якому шляху ми підемо, і визначимо терміни, коли ці роботи будуть виконані. Нам вдалося зафіксувати, як водолази шукають занурені у воду перила, а потім за допомогою крану їх дістають та підіймають на міст. Поки ж на місці зламаних перил приварили тимчасові залізні. Ангеліна Олійник, Юрій Грибенюк, новини СТС. На позачерговій сесії у Білопільській міській раді обговорювали питання про добровільне об'єднання територіальної громади. Міський голова Білопілля запевнив, що після об'єднання влада підтримуватиме усі підприємства та навчальні заклади громади. Білопілля було одне з перших практично. Ми разом із Садівською громадою, здається, 15 березня 2015 року розпочали цей процес. Ми вже так прораховували, що за ці роки громада, яка могла б відбутися, втратила десь до 40 мільйонів гривень, це тільки коштів за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури, не кажучи за те, що сам бюджет був би громади набагато більший. Одним із дуже таких складних питань і питань, які дійсно цікавлять людей, коли проходять обговорення, коли проходять слухання, коли сесії в сільських радах, а що буде з нашими садками, що буде з нашими школами, що буде з нашими ФАПами, от ви їх закриєте чи не закриєте? На кожній зустрічі це казав, і я зараз відповідально також заявляю, що ми будемо тільки підтримувати. Той, хто такі розпускають є чутки, що будуть закриватися школи, чи будуть закриватися дитячі садочки. Я вважаю, що просто деякі люди почали передвиборчу свою кампанію, але надто рано. І вони її розпочали, тому що, по-перше, виборів немає. А по-друге, я як педагог за освітою, за фахом, я все зроблю для того, щоб тільки був розвиток. Насправді, це через деякий час вони будуть керувати країною, вони будуть керувати нашим містом чи своїми містами, будуть керувати підприємствами, фабриками, заводами. І тому, скільки ми зараз заложимо наших дітей, скільки ми потім і отримаємо. Тобто ми повинні все зробити для того, щоб вони якісно розвивалися і отримували весь необхідний рівень знань, який тільки можна собі дозволити, скажімо, в наших умовах. У центрі Сум на площі Незалежності пройшла всеукраїнська акція під гаслом «Україна – не живодерня». До чого закликали волонтери сумчан, дізнаєтесь вже за мить.
Одразу у декількох областях України під стіни місцевих адміністрацій вийшли захисники тварин, аби привернути увагу влади до знищення та вбивства чотирилапих. У Сумах волонтери прийшли з плакатами. Причиною такої акції стало вбивство собак на території комунального підприємства в Миколаєві. Тоді ж його директор від власного доручення не відмовився та запевнив, що довелося вбити близько 7 десятків тварин. Причиною цього вказали стан здоров'я, а у деяких випадках – агресивність. За одну ночь уничтожить фактически 150 животных, треть среди которых это щенки, это ненормально. Это не просто так происходит. Это просто происходит из-за того, что представители органов местной власти безразлично относятся к проблеме животных. Зоозахисники наголошують на тому, що про тварин потрібно піклуватися, а не знущатися та вбивати їх. Волонтери наголошують, тварини мають право на життя та не заслуговують на жорстокість. Собаки були знищені ввечері. Ветеринарів на той час на підприємстві не було. Яким чином були знищені ці собаки? Яким чином? Ми приїхали сюди в місто Суми, з міста Лебедина, тому що не хочемо, щоб подібне повторилося в Сумах, так як в Сумах також відкривається комунальний притулок. В Україні невтішна статистика жорстокого поводження з тваринами. Зоозахисники хочуть, аби влада контролювала це питання та не допускала знищення безпритульних тварин. Елементарно, потрібно кожному проявити якесь милосердя, хоча б мінімальне. Мені кажется, у кожного є тарілка супа лишня, і всі вміють користуватися пилососом або веником. І взяти животне домой все-таки більш логічно і чоловічно, ніж вбити його. Аби влада почула зоозахисників, волонтери зібрали підписи та в друкованому вигляді направлять звернення до міського голови Сум. Аби очільник міста взяв під власний контроль життя чотирилапих у місті. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини СТС. В Україні триває вступна кампанія. Стати студентами прагнуть і сумчани. Проте цього року майже усі абітурієнти подавали документи через електронні кабінети. Для кого ж працюють приймальні комісії при університетах – дивіться далі. Вступна кампанія у самому розпалі, а в приймальній комісії – порожньо. Все через те, що у цьому році усі випускники мали подати свої заяви через електронні кабінети. Звичайно, абітурієнти звертаються. Одиничний випадок, дуже рідко. В принципі, оволоділи ситуацію більш-менш коректно школярі цього року. Можуть самостійно дати пораду, але ті, хто не впевнений, ми також запропонуємо, в принципі, до нас підійти, ми допоможемо в цьому плані. Каріна закінчила 11 клас, зізнається, у школі полюбляла уроки з математики. Тож свою майбутню професію хочу пов'язати з економікою. Хочу на фінанси, все, що зв'язане з бізнесом. Свій електронний кабінет дівчина оформлювала вдома. Проте вдавалося це не відразу. Я оформляла його в перші дні, і воно просто немножко не грузило спочатку. Тому що багато людей вже почали реєструватися. А так нічого складного немає, просто потрібно було загрузити туди свою фотку, фотографію і додаток до атестату. А ось до університету прийшла, аби консультанти приймальної комісії допомогли подати заяву на обрані спеціальності. Це можна зробити і вдома. Проте ті, хто потребують роз'яснення, можуть сміливо приходити до навчального закладу. А ось пільговикам та випускникам коледжів і технікумів здавати документи треба особисто. Які подають в письмовому вигляді, це певна категорія абітурієнтів. По-перше, це на перший курс на базі повної загальної середньої освіти. Це діти, які мають пільги. Ну і, як ви бачите, зараз абітурієнт оформлює заявку на другий курс. На базі молодшого спеціаліста ми беремо на другий курс. І зараз ви бачите, оформлює документи абітурієнт на бакалавра фізична терапія, ерготерапія. І буде навчатися зі скороченим терміном навчання. Тобто на один рік він буде навчатися менше. Віталій мріє стати лікарем і вже здобув освіту молодшого спеціаліста. Ми навчалися на базі Лебединського педагогічного училища, а зараз ми подаємо документи на спеціальність фізична терапія. У Лебедині хлопець навчався 4 роки і зараз подає заяви на 2 спеціальності відразу. Разом з заявою я подаю фотокартки, 6 штук, диплом молодшого спеціаліста і додаток до диплома. 20 липня був останній день для тих абітурієнтів, хто повинен подавати свої документи особисто. Для всіх інших вступна кампанія триватиме ще до 26 липня. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини СТС.
Нові знання та культура. У рамках освітнього проєкту «Один пояс, один шлях» до Сум приїхали студенти з Китаю, аби обмінятися досвідом та вивчити традиції нашої країни. Як проходить навчання, дивіться далі в сюжеті. У рамках освітньої програми до Сумського національного аграрного університету приїхали студенти з Китаю, аби здобути нові знання та обмінятися досвідом. Між інститутом Ціян та СНАУ укладений договір, за яким китайські студенти будуть навчатися за освітнім рівнем бакалавр, магістр та доктор філософії. Перш за все, вони отримують досвід щодо наших технологій в харчових, харчовому, харчовій переробці, потім лісопарковому господарстві. Ну і, звичайно, вивчають нашу культуру, мистецтво, бо це інша країна, інші традиції. Для китайських студентів розроблена програма, яка включає в собі навчальні тренінги, участь у роботі науково-дослідних лабораторій та круглі столи. Ми вдячні університету СНАУ за те, що для нас розробили цікаву програму занять, аби ми тут жили та навчались у комфортних умовах. Тут ми не лише навчаємось та отримуємо нові знання, але й знайомимося з культурою України. У вільний від навчання час студентів знайомлять з українськими традиціями та звичаями. Ми приїхали в Україну, аби познайомитися з новими технологіями та підходами у наукових дослідах. У нас не лише теоретичні заняття, але й багато цікавих практичних. Студенти розповідають, що вони у захваті від Сум. По секрету кажуть, що бажаючих приїхати в Україну з Китаю дуже багато. Ми малюємо національні візерунки, вивчаємо значення символів, а також вже встигли скуштувати національні страви. Українці – люди з великою душею, тому ми відчуваємо себе як вдома. Протягом навчання китайських студентів чекає багато нових та захоплюючих моментів, які вони запам'ятають на все життя, обіцяють у СНАУ. Ірина Дворниченко, Олександр Олексінко, новини СТС. Ось так минула п'ятниця на Сумщині. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками надзвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаємо гарних вихідних, не перемикайте, ви маєте знати більше. Бюджет кожної країни поповнюється за рахунок податків громадян. Сьогодні українці сплачують абсолютно за все. За підрахунками однієї з економічних організацій, при середній зарплатні понад 8 тисяч гривень, українець працює 186 днів на себе, а 179 – на державу. Для того, щоб бути чистим перед законом, роботодавець повинен сплатити ЄСВ – це 22%, ПДФО – 18%, військовий збір – 1,5%. А вже після отримання заробітної плати ми віддаємо ще 20% ПДВ, акцизи та імпортного мита. Тобто із всього фонду оплати праці нам залишається 51% зароблених коштів. Відповідно, 49% – це податки. Нельзя отменить смерть и налоги. И наша акция сегодня как раз она посвящена нашим налогам, которые платят наши граждане в нашей стране. Налоги платят абсолютно все. Продукты покупают, бензин заправляют. Ну, опять же таки, налоги на зарплату, налог на прибыль и все остальное. Поповнювати бюджет треба. З цим погоджуються і бізнесмени, і звичайні працівники. Проте усі переконані, що податки повинні відповідати доходам, аби люди не працювали у мінус. Представники малого та середнього бізнесу скаржаться на зависокі податки. Більшість з них хочуть працювати чесно, проте не кожному тоді вдається розвиватися. Треба тих бізнесменів, в яких велика прибуль, в зависимості від його прибулі, значить налог брати з нього. Вот, в пользу государства, тогда все будет, как говорится, на свои места встанет. А кто хочет начать, минимум с него сначала, пускай попробует. Чтобы снизить податки, треба менять суспільний лад в державе. Страна ж не будет так работать, как ей надо. Чтобы люди все были довольны и чтобы страна работала. Высокие податки не дают нам ничего. Політична партія «Основа» провела акцію «Ні за високим податкам». Представники партії провели паралель між ними та важкими мішками з піском, який кожному підняти не під силу. У нас большой мешок – это визуализация того, что мы платим. Только у нас это в килограммах. И каждый человек может подходить и пробовать тянуть этот мешок. Перехожі не проходили повз і долучалися до акції, намагаючись долати тягар усіх українців.
Оце витягнете, а на вас ще накидують податок такий. Це все, що ми платимо. Вам ще ПДВ ще накинули. Оце тільки оце, що. О, ану, давай, давай, давай. Ану. Давайте ще. О, оце тепер ціни на газ. Представники політичної партії впевнені, що треба давати можливість розвиватися малому та середньому бізнесу за рахунок зниження податків. Політична партія «Основа» пропонує збалансувати налоги. Часть налогів потрібно знизити, щоб стимулювати роботу малого бізнесу. Тому що багато просто не можуть тягнути налогове бремя, вони просто закриваються.